Шукаєте бюджетний відеодомофон з оптимальним набором функцій? Без переплати за додатковий функціонал, яким не плануєте користуватись? Такий, щоб бачити, чути ваших відвідувачів та відкрити підключений електрозамок? Тоді моделі Єва та Воллі від бренду Atis саме для вас. Основна різниця між цими відеодомофонами – це розмір монітору. 4,3 дюйми у моделі Єва та 7 у Воллі. Кожна модель оснащена тільки оптимальним набором функцій для щоденного використання. Підключення панелі виклику та відеокамери, двосторонній аудіозв'язок із гостем через гучномовець, вбудоване реле для відкриття підключеного електрозамка, перегляд відеозображення з панелі виклику або відеокамери. Детальніше про ці моделі. У комплекті є все необхідне для монтажу та підключення домофону, панель виклику окремо. Відеодомофон з кронштейном для кріплення на стіну, мініатюрний блок живлення, набір з'єднувальних дротів з конекторами для підключення панелі виклику, камери та блоку живлення, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Корпус домофону Єва складає 136x190x15 мм, а розмір екрану 4,3 дюйми. Домофон Воллі дещо більший. Розмір корпусу 200x170x15 мм. А діагональ екрана 7 дюймів. На передній панелі обох домофонів розташовано TFT-екран, динамік, мікрофон та 4 сенсорні і 1 механічна кнопка. Кнопка перегляд з першого пристрою, кнопка перегляд з другого, механічна кнопка розмова для відповіді під час виклику з панелі, відкриття замка та кнопка налаштування гучності та вибору мелодії. На зворотній стороні знаходяться роз'єми для підключення відеопанелей, камери та блоку живлення. Розмова із гостем відбувається завдяки гучному зв'язку. Натиснувши кнопку налаштування, ви зможете обрати одну з 9 мелодій на вибір або змінити гучність виклику. Відеодомофони Воллі та Єва працюють з відеопанелями, які підтримують стандарти PAL або NTSC. А також з аналоговими камерами для систем відеонагляду будь-якого виробника. Домофони кріпляться на стіну за допомогою кронштейну. Рекомендована висота встановлення 1,5 метри від підлоги. Відеодомофони від бренду Atis, Єва та Воллі – це оптимальне рішення для тих, хто прагне придбати зручний девайс, але не бажає переплачувати за зайві додаткові опції, якими не планує користуватися. З детальними технічними характеристиками ви зможете ознайомитись на сайті bezpekashop.com. Будьте в курсі цікавих новинок у світі систем безпеки. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал Безпека Шоп.